візуально сильні та сурові чоловіки. Однак зараз сентиментальність у їхніх серцях на межі. За кілька хвилин греко-римська братія зустріне новоспеченого героя, срібного призера Олімпіади у Токіо Парвіза Насібова. Я признаюсь, да, это были слезы. Когда я слушал интервью Парвиза, который заклеп, почти плакал и говорил о своих счастливых минутах и, возможно, о том, что ему не удалось сделать, я вместе с ним, ну, если не всхлипывал, то, по крайней мере, чувствовал слезы на своих глазах, ком в горле был однозначный. Медаль Парвиза реально заслужена. Он показал, что он сильный борец, но по взрослым он ничего не успел к этому времени, значит, зарекомендовать себя как такой состоявшийся взрослый борец. Поэтому он больше выиграл соревнования там по кадетам, юниорам до 23 лет. Поэтому теперь уже он в когорте сильнейших, значит, великих борцов. А ось і той, про кого говорить усе місто та Україна. Скромний хлопець із добрим поглядом. Втім, сьогодні Парвіз куди більше походить на бійця, ніж тисячі володарів штучної брутальності. На шляху до фіналу Парвіз переміг данця, росіянина та єгиптянина. Причому останнього подолав, програючи по ходу 0-6. Срібну медаль атлет присвячує батькам, тренерам, ближнім і всій Україні. Ну, емоції, вони, ну, не знаю, як навіть описати їх. Лучше у мене поки що в житті нічого не було. Для мене спочатку це казалось як сон, а зараз я осознаю, що це все це в реальності, в моїй житті відбувається. Так що емоції, я щаслив. Я зробив довгий путь такий до цієї медалі, так що одним словом, я щаслив. У фіналі наш атлет поступився борцю з Ірану. Парвіз зазначає: це додатковий стимул для самовдосконалення. Ну, ця схватка мені опять же показує ту то, що є куди рости, що є спортсмени ще краще мене. Цей суперник показав, де мої слабі сторони, є над чим працювати. Коли змагання у Токіо лише розпочиналися, наставник Парвіза Євген Чортков підійшов до пам'ятника першому олімпійському чемпіону з нашого міста Якову Пункіну та попросив допомогти нащадку. Заслужений тренер України щиро вірив у допомогу з небес. Я ще вірив, коли його поставили. Когда его не ставили, я не верил, но я верил. Но я когда действительно к Пулькину подошел, это, честно говоря, я обратился не только к Пулькину, я там обратился, честно говоря, и Богу, и попросил, чтобы получилось. Ну так, слава Богу, все получилось. Таким чином Запоріжжя має нового героя. Як вже зазначалося, міська влада планує віддячити борцю за уславлення нашого краю. За дорученням мера міста Володимира Буряка вже підготовлений проєкт рішення, де Парвізу будуть виділені кошти для придбання квартири. Ми сподіваємося, що дійсно тут залишилось вже не 4 олімпійських, як раніше, а 3 роки. І ми сподіваємося, що Парвіз він підготується і в майбутньому це буде наш золотий чемпіон. Як каже тренер Парвіза Євген Чортков, протягом наступних 3 років головним питанням у підготовці атлета буде вага. Олімпійською вагою є 67 і 77 кілограмів. Середина між ними відсутня. Тож належить серйозна робота з дієтологами, лікарями та фізичною підготовкою. Втім, як борець, так і його наставники вірять, що золото – це не казка, а реальна мета, котру хлопець здатний втілити. Микита Карпій, Сергій Регеда, телеканал Z.